розглядають за нашим кодом і в цій справі. І позивач на це наполягав, що договір не був пролонгований. І ми не отримали від них акцепта нашої пропозиції. Ми їм переписку писали про те, що просимо укласти додаткову угоду до цього договору, пролонгати до 20% відсотків від суми попереднього року. Проте вони і в судовому засіданні заявляли, що вона не, ну, договір втратив чинності 31.12.2015 року. І на 2016 рік у нас не було договірних відносин. Це ж саме можна зрозуміти з предмету позову, адже предметом є стягнення вартості безпідставно на отриманого майна, тобто без будь-яких правових підстав. В свою чергу, якщо будуть якісь правові підстави, потрібно брати Верховного суду України, є підстави для відмови в задоволенні позову.